Я вітаю вас сьогодні. Поділіться, як пройшла ваша гра. Много борьбы было на каждом кусочке поля. Было непросто, соперник очень хорошего уровня. Боролись, бились, старались реализовывать свои моменты. У них было также очень много моментов, но просто, мне кажется, они не все реализовались. Если бы они реализовали все свои моменты, то точно был бы счет другим. Так нам где-то повезло, мы свои моменты забили. Матч закончился в нашу пользу. Так игра равная была. Чи можете ви сказати, що технічні проблеми спричинили вашу перемогу? Чи воно все-таки якось заважало і вам? Та я не можу сказати, що технічні. Команда, вроді, обучена. Ну, соперник, вроді, більше з великого поля, але все одно є люди, які добре грають в футзалі, на стовбах. Було непросто. Мені здається, просто індивідуальний момент вирішили. Так, хто-то м'яч забитий вирішив ісход матчу. Тобто, ошибок не так уж багато було. Ну тоді дякую вам за коментарі. Хочеться привітати вас з народженням другої вашої дитини. Дякую. Вітаю. Дякую.